Радикальну партію Олег Ляшко цими днями. Добрий вечір, пане Олеже. Вітаємо добрий вас вечір. Зі святами. А бачите, все ж таки ми говоримо про заборони, про локдаун з 8 по 24 січня. Ну, дійсно читали і бачили багато обурення людей, які не могли чогось знайти в магазинах. Ви все знайшли чи ви заздалегідь підготувалися просто? Мені не було часу ці дні ходити по магазинах, бо я з дитини був. Але Росвіта буквально вчора мені розказувала, от дитячий одяг не можна купити. Тобто заїхала. Щось купити можна в тому ж магазині, інше купити не можна. Тобто логіка абсолютно дурна. Коли міністр охорони здоров'я радить, що треба було наперед купляти шкарпетки, я згадав свою тітю Раю, на жаль, вже покійна. Пам'ятаю, в дитинстві з інтерната приїжджав у Комунарськ. Зараз це Алчевськ, тоді він називався Комунарськ. І тітя Рая в ті 90-ті, 80-ті, весь цей дефіцит, у неї була двокімнатна квартира в старому дерев'яному будинку на посілку. І одна кімната була заставлена, чим тільки не була заставлена. І крупи, і макарони, і сахар, і шкарпетки, і якісь там білизна постільна, і так далі, і так далі. І скільки я не приїжджав, вона померла, а воно все оце було забите. Тому, коли міністр наперед радить, то шкарпетки купляти, то ще щось купляти, чи каже онлайн купуйте, хай попробуй купити онлайн. Коли ти маєш заплатити там 50 гривень за шкарпетки і 100 гривень за доставку. От тобі і весь онлайн. А в селі люди, які онлайн, що вони де там немає купують? Навіть 3G, мабуть. Да. Тобто я скажу, що, бачите, недаром же ж люди називаються не локдаун, а локдаун. Чому на Буковелі тисячам без намордників, без масок можна? Тому що там президент відпочиває. А чому водку продавати можна, а книжки продавати не можна? Чим книжки заважають боротьбі з короною? Водка, виявляється, це продукт першої необхідності, який можна продавати, а книги, виявляється, продавати не можна. І так добили вітчизняне книговидання. Чи дитячі речі? Памперси купити можна, а дитячі шкарпетки, чи колготки, чи якийсь комбінезончик купити в тому ж магазині не можна. Я вважаю, що насправді все це дуже, дуже непрофесійно, некомпетентно і дуже-дуже незрозуміло для більшості людей. Хіба у магазинчику маленькому, де один продавець, де там заходять люди по черзі, хіба там більша ймовірність заразитися короною, ніж на лижному курорті, де тисячі людей на підйомниках? Просте питання. На жаль, на таких багато простих питань немає таких самих простих відповідей, яких чекають люди. Як завжди, на жаль. А от ви яких результатів очікуєте від цього локдауну? От закінчиться він, має закінчитися 24 числа, і вже 25-го. На який результат ви очікуєте? Що воно дасть? Кожен з нас очікує на те, щоб повернутися до попереднього життя, яке було до корони. На жаль, це неможливо. Такого, як було раніше, вже не буде. Світ міняється. І за цей час, поки ми були на цих всіх локдаунах, карантинах і так далі, міняється структура економіки, міняються взаємовідносини, міняється спосіб життя, спосіб роботи. Багато-багато чого міняється. Світ взагалі на наших очах радикально змінився за минулий рік. І коли ми будемо з вами сподіватися, що закінчиться локдаун, появиться вакцина, нарешті там колись вакцинуємося, і все воно вернеться в звичні рамки, думаю, це велика помилка так думати. Світ... Продовжить цей карантин, локдаун, чи що? Питання не в карантині. Ви говорите, розумієте, карантин чи не карантин, це все інструменти для боротьби з епідемією. Я говорю про те, що корона і наше сприйняття її, і наша боротьба проти неї змінили світ, змінили життя людства. Ціле покоління дітей втратило можливість отримати знання через корону. Через корону сотні мільйонів бідних людей у світі, у тому числі і в Україні,
де Організація Об'єднаних Націй прогнозувала до кінця минулого року 9 мільйонів, а насправді із збільшенням тарифів її значно більше. І влада не дає відповіді на ці питання, як зробити, щоб менше було бідних, як цим людям допомогти. Міняється взагалі структура ринків, і світових, і економіка, і вся ця глобалізація, і так далі. І тому ми, якщо хочемо бути в тренді, якщо ми хочемо розвиватися, якщо ми хочемо бути успішними, ми повинні мінятися разом з усім світом, а не відставати від нього. Тому що якщо ми не будемо мінятися, ми залишимося на узбіччі світового прогресу. Щодо зміни, чи допоможе цей локдаун із зниженням захворюваності, я дуже хотів би, щоб це сталося. Ніхто з нас не хоче, щоб хворіли чи помирали наші рідні, близькі, друзі чи знайомі. Дуже б хотілося. Але зважаючи на те, як це робиться в Україні, є великі сумніви, чи разом із цим локдауном припиниться ця епідемія. Чому? Подивіться, наприклад, Албанії. Албанія почала вакцинацію. Маленька країна, яка, сказати, що дуже розвинута, це буде дуже велике перебільшення, казати так про Албанію. Так от оця недорозвинута Албанія почала вакцинацію. Їхня влада, я не хочу образити албанців, але по рівні економічного розвитку вони одне з останніх місць у Європі. І оця країна, албанська влада, знайшла кошти, закупили вакцини і вже почали вакцинацію. А нам українська влада у квітні розказувала, що вони створили коронавірусний фонд, що вони вели якісь переговори, вони ще щось робили. У мене просте питання, де вакцина для людей? Не для чиновників, які підпільно вакцинуються, контрабанда, а морально. А для людей? Чому в Албанії, в маленькій Албанії людей вакцинують? Чому Ізраїль вже закінчив вакцинування своїх громадян? А в Україні навіть в найближчій перспективі це не передбачається. От вам і ціна всіх цих розмов про те, що вони щось роблять. Нічого вони не роблять. Вони роблять тільки для себе. А от що ви говорите про зміну економічних моделей, які зараз переживає світ, і, звісно ж, ми говоримо про Україну, якщо не в медичному, а в економічному або ж навіть політекономічному розумінні, з чим ми ризикуємо вийти з цього локдауну і карантину? Ну, взагалі, будь-яка криза, два варіанти є виходу. Або слабшими, або сильнішими. Все залежить від того, як на це реагує суспільство, влада, що вона робить. От те, що робиться в Україні, ну, зрозуміло, що ми вийдемо слабшими. Падіння, подивіться, результати минулого року, падіння економічного виробництва, безробіття, зростання бідності і так далі. Немає жодних інструментів, жодних програм економічного розвитку для подолання цієї кризи. І я хочу ще раз наголосити, що проблеми в економіці не тільки через корону. Корона – це один із причин. А головна проблема наших економічних бід – це радикально неправильна економічна політика. Тому ми й пропонуємо її зміну. Щоб проводити зовсім іншу політику, яка дасть можливість навпаки використати кризу для розвитку внутрішнього ринку, для створення нових виробництв, для працевлаштування людей, які вчора були. Ви ж пропонували «Купуй українське», так? Так, да, і не тільки «Купуй українське», це такий наріжний законопроект, який пропонувала команда Радикальної партії. От Мага вам розказував про цю локалізацію. От так, локалізація. Це те саме «Купуй українське». За прикладом американського закону «Купуй американське». Ні одна державна закупівля в Америці неможлива, якщо цей товар не зроблений в Америці. А у нас сотні мільярдів гривень щороку витрачаються на придбання імпортних товарів. І виводиться потім. Да, да, да. А потім ми питаємо, чому українці не мають можливості працювати, чому вони бідні, чому вони не можуть сім'ю свою прогодувати. Та тому, що ви даєте, годуєте всіх на світі, крім самих українців. Ви даєте можливість заробляти кому завгодно, крім українців в рідній країні. От чому ми пропонуємо змінити цю політику. «Купуй українське», підтримка індустріальні парки, інженерні мережі розвиток, підтримка власного виробництва, металургія, будівництво і багато-багато інших галузей економіки, які стануть драйверами розвитку. На мультиплікатори, тому да, ж, так? Да, якщо да, одне да. тягне за собою, там потім інше. Пане Олеже, а чи є ще мільйони... в Україні купувати українського? Є. Ще, слава Богу, є. І кому робити, і кому купувати. Кому купувати немає, тому що в людей немає грошей. Кому робити є, бажаючих людей працювати є, створювати є, тільки вони не можуть ніде продукцію свою продати.
вони не можуть заробити, у них копійчані зарплати, і тому, щоб заробити нормальну зарплату, вони їдуть по закордонах. Моя політика і моєї команди – купуй українське і плати українцям, щоб люди заробляли в Україні. А ту політику, яку проводить нижча влада, це абсолютно протилежна політика, щоб витиснути українців з України, бо вони тут зайві, вони нікому не потрібні. У них нема роботи, у них нема зарплати, у них пустий холодильник, їхні діти не нагодовані, і їм космічні платіжки на голову. От яку політику сьогодні здійснюється в Україні. Пане, як можна з цією політикою вийти сильнішими? А навіщо? Навіщо? Навіщо це, запитайте у тих, кого наш мудрий український народ обрав сьогодні на царство. А навіщо вони сьогодні відпочивають? От вони їздять по курортах, і ще й виставляють, що вони відпочивають. Зрозуміло, коли вони виправдовуються, голова Конституційного суду, типа в мене зарплата за грудень, я отримав 500 000 гривень, тому я можу потратити 300 тисяч на відпочинок у Дубаї. Ніхто не має сумніву, що своїми зарплатами, своїми хабарями ти можеш потратити на відпочинок у Дубаї. Чи президент у горах на лижах, чи вся ця челядь, слуги їхня челядь. Хто в горах, хто на курортах свої дупи. На пляжах. Так. Зрозуміло, що в них є можливості. Вони взятки беруть, вони в конвертах доплати отримують, у них зарплати космічні, вони є можливості. Тільки в них немає совісті. Тому що в нинішніх умовах брати відпочивати, це вони думають тільки про себе. Вони не думають про людей, які сидять на карантині, які сидять в ізоляції, які хворі, у яких немає коштів на лікування. Вони не мають права їхати відпочивати в цих умовах. Раніше могли б. Сьогодні, коли країна, світ переживає такі труднощі, їхати відпочивати, ще цим бахвалиться і виставляти в соціальних мережах. Подивіться, як ми відпочиваєте в той час, коли більшість людей ніде відпочити не можуть. Це як в тому анекдоті, коли ходоки прийшли до Леніна, кажуть, Володимир Ілліч, на селі їсти нема чого, будемо жувати сіно і мукати, як корова. Він каже, ну що ви, батенька, я от бочонок мьода уработав і не жужу, як пчолка. Так? Отак і тут. Уработали бочонок мьода і не жижать, як так, чого. Так, кахані безнадіжно далекі від народу. Це точно. От ви казали, пане Олеже, про те, що треба, щоб платили українцям. У нас тут до Вайберу від наших телеглядачів приходять запитання, власне, якісь їхні історії. Оксана пише, а буде ли виплачуватися на самом деле денежна допомога школьникам і пенсіонерам во время локдауна? Чи були якісь ініціативи, соціальна допомога людям? Ні, нічого цього немає. Нічого немає. Ні, на жаль, ні. І ми якраз і пропонували, щоб парламент, коли вони приймали рішення про локдаун, треба було, ми вимагали від них внести антикризовий пакет законопроєктів, розділений на дві частини. Перша частина – це зміни до податкового кодексу, до бюджетного кодексу, пряма бюджетна підтримка малому і середньому бізнесу на створення збереження хоча б. Я вже не кажу за створення, хоча б збереження робочих місць. І другий пакет ініціатив – це соціальна бюджетна підтримка тих соціально незахищених категорій громадян. Багатодітні сім'ї, одинокі мами, одинокі люди старшого віку, діти-сироти, діти з особливими чи люди з особливими потребами. Щоб їм була пряма бюджетна підтримка на придбання продуктів харчування, на придбання ліків, на оплату комунальних послуг. Це три ключові напрямки, куди люди витрачають свої гроші. Але тут три, ви перелічили, але три в одному – це платіжки, проти яких люди вже дороги перекривають. Так, ці платіжки – це… Що таке взагалі ці платіжки? Давайте розглянемо. Да? Згадайте, як перед виборами Зеленський розказував, що пенсіонери будуть безплатну комуналку получати, усі інші буде вдвічі менше, ніж було. Де воно вдвічі менше? Де воно хоча б на тому рівні, як минулого року? Воно більше. Вони розказують, що це ринкові ціни. Які це ринкові ціни? Це грабіж, а не ринкові ціни. Тому що це монополія облгазів. Хто що хоче, те й виставляє. Космічні рахунки за доставку газу по пустій трубі. Людина не отримала газу, їй за доставку газу треба заплатити 300-400 гривень кожен місяць. Мережі, які вони безплатно отримали від держави, від громадян, безплатно ними користуються, не платять ні за оренду, не платять громадянам за ці мережі, які вони побудували за свої кошти. Тепер ще людей заставляють, щоб вони платили ці люди за свої ж мережі.
Всі ці космічні платіжки – це результат некомпетентності влади і мародерства тих, хто при владі. Коли влада не здатна навести порядок, не здатна обмежити апетити монополістів, поставити їх на місце. І коли не нам сьогодні розказують, що ось вони приймуть рішення, які дадуть можливість на 40% знизити вартість тарифів. Ну да, спочатку в 3 рази підняли, тепер на 40% знижують. Більше того, Вітренко, який в «Нафтогазі» сидів, розказував про ринкові ціни, що треба платити тільки ринкові ціни, сьогодні в Міненергетики розказує, що ці ціни несправедливі. Так що тоді з цього випливає? Що все, що ми платили до цього, це було грабіж, нечесно заплачено. Та хай вернуть свої космічні зарплати і премії, нехай вернуть це те, що ми приплатили, якщо вони сьогодні визнають, що ці ціни не ринкові, несправедливі і такого бути не може. Вони просто всіх нас обманюють і граблять, от що це таке. Тому що ринкові ціни – це справедливі ціни, а не грабіжницькі. Ніхто не каже, що підприємство повинно працювати собі в збиток. Але коли ви перед цим розказували, що літом ви максимально закачали підземні сховища газу. Так, підніміть цей газ з підземних сховищ, які ви купили по $70 за 1000 кубів. І продавайте по цій ціні людям. Розказують, що ціни зростають на газ, тому що холодно. Ви ж газ закупили влітку по $70. Де цей газ? Виходить, що по $70 закупили, по $300 сьогодні продаєте. Де різниця в $210 на 1000 кубів? Кому вона йде в кишені? Чому за рахунок пенсіонерів, за рахунок сільських людей, за рахунок людей з інвалідністю і взагалі за рахунок кожного з нас хтось повинен собі знову мільйонні премії виписувати в кінці року? Тому ми вимагаємо від уряду, щоб вони негайно, по-перше, влада, вони ж обіцяли чути людей. От вони повинні відреагувати на ці масові протести громадян по всій країні, які викликані цими грабіжницькими тарифами. І ми вимагаємо від них прийняти рішення для того, щоб були ринкові, але справедливі ціни на газ. Те саме стосується електрики. З нового року Україна відновила імпорт російської і білоруської електроенергії. Це злочин, тому що наближені до влади мародери заробляють, але імпорт російської і білоруської електрики – це вбивство власної енергетичної системи, власного виробництва. Це сотні тисяч українців, які залишаться без роботи. Енергетики, шахтарі і всі, хто пов'язані із роботою цих підприємств. Коли уряд мовчить і нічого не робить, не припиняє імпорт російської і білоруської електрики, вони фактично вбивають власну українську економіку. Тому сьогодні ми готуємо позов до суду про заборону імпорту в Україну російської і білоруської електрики. І ближчим часом я сподіваюся, що ми подамо цей позов до суду і будемо боротися за те, щоб якщо влада не здатна приймати ці рішення, через суд добитися заборони імпорту в Україну російської і білоруської електрики. Зверніть увагу, вчора Литва приймає закон, який заборонить імпорт білоруської електрики в Литву. Чому вони це роблять? Тому що біля литовської влади немає мародерів, які на цьому наживаються. А Україна, яка може повністю... Там більше політичний також вплив. Для Росії торгівля енергоносіями – це завжди політика. Це не бізнес. Тому що вони заходять за енергоносії, не тільки для Росії, і для Радянського Союзу це так було завжди. Вони за рахунок енергоносіїв окуповували Європу. От так само Росія продовжує цю політику. Російська енергетична експансія проти України – це вбивство української енергетичної незалежності, це захоплення внутрішнього ринку і це потім монополія на постачання енергоносіїв. Щоб кожен рік їхали в Кремль і домовлялися про ціни на російський газ, на російську електрику, на російську нафту і на все інше. А взамін торгували суверенітетом і незалежністю. Тому Україна, українська влада, якщо вони реально дбають про енергетичну незалежність країни, як складову національної безпеки, повинна негайно заборонити імпорт російської і білоруської електрики. Якщо вони цього не зроблять, вони або клінічні ідіоти, або найзліші, найлютіші вороги українських робочих людей,
яких вони забирають роботу, і ворогів України, тому що вони фактично вбивають незалежність України. От тут у нас є ще, нам пишуть до вайберу Ольга, наша телеглядачка, каже про те, що пропрацювала 40 років вчителем, а отримала пенсію 2500, субсидію ніколи не давали, тому що я за своє життя вкалувала і маю квартиру, маленьку дачу і машину. І що зараз на газ теж не буде знижка для моєї сім'ї? От не зрозуміло, яким чином визначають вразливих людей для зниження тарифів. Чому ми, їх взагалі немає? Ми пропонуємо змінити закон про житлово-комунальні послуги і встановити, що сім'я повинна платити не більше 15% свого доходу за комуналку. Все, що вище, незалежно від того, чи є в людини машина, яку вона купила ще 20 років тому, чи є в неї дача, яку ця людина построїла ще коли працювала. 15% доходу за комуналку. Все, що вище, за рахунок субсидій, має покрити держава. Отакий має бути підхід. А сьогодні спеціально вигадую. Дитина прописана в хаті, але не живе з тобою, десь працює за кордоном, не маєш права на субсидію. Є машина, яку придбала, Бог знає коли, не маєш права на субсидію. Є дача, чи є земельна ділянка, не маєш права на субсидію. Все це вигадки для того, щоб позбавити мільйони українських сімей права, законного права на отримання субсидій. У них є це право, тому що вони не можуть заплатити за ту комуналку, яку сьогодні виставляють кожному з нас. Тому повинен бути критерій один. 15% доходу сім'ї за комуналку платиш. Все, що вище 15%, субсидія за рахунок держави. А ще є запитання такі, що Олена нам пише, чому затримують соцвиплати? В мене троє дітей і хотілося б отримати вчасно. Це дитячі оці виплати, так? У зв'язку з локдауном їх не платять. Якщо, я думаю, що зараз ці затримки в зв'язку із святами, тому що вони всі відпочивають. Вони не думають про Олену і її трьох дітей, яка не відпочиває, яка кожен день думає, де заробити, щоб нагодувати своїх трьох дітей. А от ті, хто має її вчасно принести на початку місяця виплати, вони, очевидно, відпочивають. Чи по Єгиптах, чи по Еміратах, чи ще де-небудь. Тому, я думаю, що тут проблема, тому що ми бачимо залишки на казначейському рахунку, там є кошти на виконання цих соціальних зобов'язань, у тому числі на виплати. Просто чиновники повинні виконувати закон і вчасно доставити і сім'ї Олени, і всім цим сім'ям, які потребують допомоги, вчасно доставити цю допомогу. Пане Олеже, от ви розповідали про соціальні виплати. З одного боку, дійсно, їх немає на період локдауну, але ті 8 тисяч гривень, які пообіцяли малому бізнесу, так, і там багато заявок. Тут нам пише, наприклад, Ігор, далі ФОПом 8 тисяч, а тепер ждіть перевірку із налогової. По-перше, не зрозуміло, чи всі отримують, хто хоче. По-друге, ну, наскільки вистачить тих 8 тисяч гривень? Дивіться, 8 тисяч гривень, звісно, це краще, ніж нічого, але це абсолютно не вирішує проблеми підтримки малого і середнього бізнесу. Тому що дали 8 тисяч, подивіться, як ціни зразу полізли. І ти ці гроші потратиш, як жити далі? Коли знищено бізнес, коли багато людей, які вийдуть із цього локдауну, їм нікуди буде вернутися. Тому що та робота, де вони працювали, її вже може не бути. Як далі людям жити? Як їм платити за комуналку? Як їм годувати сім'ю? Як їм придбати ліки, коли багато людей не можуть прожити без ліків? Тому треба стратегічно вирішувати ці проблеми, переглядати бюджет, відновлювати економіку і давати цим людям можливість працювати. Рішення повинні бути розумними. Рішення не повинні знищувати робочі місця українців. Як от це відбувається? Про стратегію. Ми вже говорили про те, що було б варто вести перемовини з МВФ про реструктуризацію боргу. Як гадаєте, наскільки це зараз може бути втіленим в життя? І в сенсі, знову ж таки, енергетичного сектору, можливо, варто зараз порушувати питання про перегляд угоди про асоціацію? Щодо енергетичного сектору, що в першочерговому порядку треба робити? Це міняти склад НКРЕКП. Це Національна комісія з питань регулювання ринку енергетики, яка приймала рішення про підвищення тарифів, яка приймала рішення про відновлення імпорту російської і білоруської електроенергії. Вони діють проти людей, вони діють проти інтересів національних України. Тому президент повинен негайно видати указ
і звільнити голову НКРЕКП Валерія Тарасюка. Тим більше, що ця комісія призначена незаконно. І є відповідні звернення до судів. Проте, я сподіваюся, що суд повинен невідкладно розглянути це питання і скасувати рішення про незаконні призначення членів НКРЕКП. Далі що треба робити? Уряд повинен негайно прийняти рішення, яким обмежити ці апетити газових монополістів і врегулювати питання цін на газ. Уряд повинен заборонити... Третій енергопакет. Уряд... Ніхто не відмовляється від інтеграції з енергетичною системою Євросоюзу. І ця інтеграція повинна відбуватися. Але ця інтеграція неможлива, коли Україна закуповує російсько-білоруську енергетику, електрику. Тому що це якраз і протирічить умовам третього енергетичного пакету між Україною і Європейським Союзом. І віддаляє нашу інтеграцію від Євросоюзу. Що треба зараз робити невідкладно? Це приймати програму розвитку і видобутку, збільшення видобутку власного газу, власного вугілля, енергомодернізації житлового фонду і реконструкції житлово-комунального господарства. Тому що половина того, що ми платимо за комуналку, ми платимо за повітря. Ми платимо за старі котельні, за диряві вікна, двері. І все це ми платимо за повітря, яке опалюємо. Ну, щодо заробітку, угода про асоціацію. Нічого цього не робиться. Щодо угоди про асоціацію, угода з асоціацією має переглядати. Ми повинні наполягати на тому, щоб збільшувати продаж нашої продукції на ринок Європейського Союзу. Не зерна, не сировини, а саме готової продукції. Крім того, треба шукати нові ринки. І ось цей ринок у нас під носом. Наш внутрішній ринок, який сьогодні мертвий через низьку купівельну спроможність громадян, через низькі зарплати, через відсутність коштів українців. Треба зробити все, щоб відновити внутрішній ринок, дати людям гроші, дати підтримку національному виробництву, щоб підприємства працювали, щоб брали людей на роботу, щоб платили людям нормальну зарплату і щоб люди з цією нормальною зарплатою йшли в магазин. От вам і все, що треба. У людей нормальна зарплата, вони йдуть в магазин, купують товари, підтримують малий і середній бізнес, і він розвивається. МВФ каже... Стривайте, готові почекати. Давайте викараскуйтеся, а потім вже будемо з ворогами. Ми не відновимо економіку без відновлення внутрішнього ринку. В малому і середньому бізнесу не треба ніякі 8 тисяч гривень з бюджету. Он уряд хвалиться, що виплатили там 2 чи 3 мільярди гривень на підтримку бізнесу з бюджету. Дайте людям нормальні зарплати, щоб вони мали гроші, пішли в магазин і купили товар. І малий бізнес, середній, не братиме ні копійки з бюджету. Тому що до них прийде споживач. Споживач, який може купити товар. А коли сьогодні в людей немає купити елементарно, коли вони купують тільки кусок хліба і воду, і більше нічого, то ніякі 8 тисяч гривень нікому не допоможуть. Коли немає у людей грошей, це називається низька купівельна спроможність. Чому розвинута Америка? Не за счет банків, не за счет Рокфеллерів чи Ротшильдів. Подивіться структуру ВВП Америки. 80% – це споживання, внутрішнє споживання. Коли в американців є гроші, є можливість взяти кредит, купити квартиру, купити дом, купити машину, заробити гроші на підприємстві, купити і піти їх потратити. От за що чого розвивається американська економіка. Борються за свої робочі місця і борються за достойні зарплати для американців. Так само треба робити для українців. Боротися за робочі місця для українців, за достойні зарплати українців. А коли МВФ чи хтось інший каже, ребята, з повагою до вас, але треба робити тільки те, що вигідно для України. І я впевнений, що коли вони побачать таку позицію, вони поважають сильних. А подачки дають слабим. Тому нам не треба подачки, нам треба говорити на рівних, нам треба робити все, щоб самим розвиватися і дійти до того часу, коли ми перестанемо, зможемо жити без кредитів Міжнародного валютного фонду. А що ж тоді? Сьогодні ми не можемо прожити, тому ми їх слухаємо, що вони нам кажуть, нічого доброго вони нам не скажуть. Тому що вони хочуть, щоб ми завжди в них позичали, все життя. Якщо ми хочемо перестати позичати, якщо ми хочемо навчитися жити без костелів, ходити самостійно. Рецепт один. Он рецепт вам Турції, рецепт Польщі, рецепт Китаю, рецепт Південної Кореї, Сінгапура і багатьох інших країн. Розвиток власного виробництва. Ставка на національного виробника. А ось ці борги, як тоді зупинити ось це викручування рук? Що хочеш, не хочеш, а мусиш віддати до кінця року там колосальні суми? Дивіться, для того, щоб не віддавати борги, треба їх не брати.
Але я, але, ми можемо, але якщо ти взяв, звичайно, віддай. Коли говорити про борги, які зараз у нас є, в бюджеті з нинішнього вже року кожна третя гривня на погашення боргів. Це означає, що недоотримують медики, недоотримують вчителі, недоотримують військові, тому що величезні запозичення, які в тому числі були зроблені в останній місяць минулого року, майже 300 мільярдів запозичили за місяць під космічні проценти, їх так само треба буде віддавати. Тому треба ставити питання про реструктуризацію боргу зовнішнього, внутрішнього і всі ці кошти, які частина буде вивільнена, спрямувати на відновлення медицини, на підтримку вчителів, на підтримку соціально незахищених категорій громадян і на забезпечення обороноздатності країни. От куди мають йти ці гроші? А сьогодні фактично весь бюджет йде на погашення боргів. Тому ця дорога, що я кажу, що от знову, коли будуть набирати нові борги, це дорога в тупік, це дорога до дефолту, давайте говорити відверто. Це дорога до дефолту, тому що коли щороку збільшуються борги, і для того, щоб виплатити старі, треба набрати нові борги. Це дорога до дефолту. Тобто, це питання тільки часу. Рік, два чи п'ять років. Кому винен, пробачаю. І до побачення. Так, це і називається дефолт. Але якщо і доходимо до дефолту, від цього постраждає кожен українець. Тому що це космічна інфляція, це космічні ціни, це втрата репутації держави. Тому єдина можливість зупинити цю дорогу до дефолту – це радикальна зміна економічної політики. Не йти до дефолту, а йти іншою дорогою. Дорогою економічного розвитку. Купувати українське, платити українцям, створювати робочі місця в Україні, давати достойні зарплати українцям і таким чином ставати сильнішими і захищати національні інтереси. Можна це зробити за місяць, за два? Ні, звичайно, ні. Але якщо це не почати робити зараз, якщо це не почати робити негайно, ми цього не зробимо ніколи. Радикальна партія це робила. Подивіться всі мої законопроекти нашої команди в минулому парламенті. 90% цих законопроєктів це про підтримку нашого національного вітчизняного виробництва. Заборона імпорту необробленої деревини. Завдяки цьому нашому закону відновили в Україні деревообробну і меблеву галузь. 80 тисяч людей отримали роботу, якої до цього не мали. Законопроекти на підтримку металургії, щоб не металолом не вивозили з України, а щоб металолом працював на виробництво тут металургійне в Україні. Наші законопроекти, щоб коли Укрзалізниця в бюджеті цього року передбачено на будівництво нових вагонів 2-3 мільярди гривень. У мене одне тільки питання. Чому в бюджеті не прописали, що ці вагони повинні робитися виключно на українських підприємствах з української сталі? От я, якби був в парламенті, я б це прописав. Тоді б ці вагони, 3 мільярди гривень, які передбачені в бюджеті на нові вагони для Укрзалізниці, робилися б на Крюківському заводі і на інших заводах в Україні. Вони б робилися із Запорізької, із Маріупольської, із Дніпровської сталі. І сотні тисяч людей по Україні отримали б роботу. А так куди підуть ці 3 мільярди гривень? Куплять імпортні вагони БУ. БУшні, як це зробив Київ, коли купили білоруські чи які там тролейбуси чи автобуси на 50 мільйонів євро. Купили білоруських. А чому не українських? Чому українські гірші? Чому для білоруських робітників ми повинні давати зарплату, а не для українських робітників? Ну, колись автобуси, пригадуєте, пане Олеже, програли тендер, бо хтось там дав на 1000 гривень менше. Да, і польський, і польська фірма, львівська програла, отримала на 2 мільярди гривень контракт польська фірма. А насправді не польська, а російська. Підсанкційний олігарх, власник цієї фірми. Так само, як зараз білоруську електрику ми купуємо. Ми купуємо білоруську електрику з атомної станції, яка побудована в Білорусі. Атомна станція нова в Білорусі побудована за російські гроші. Тобто ми фактично купуємо російську електрику. У мене питання, чому ми купуємо електрику із білоруської атомної станції, а не із своїх атомних і теплових станцій? Чому 4 чи 5 блоків атомних станцій в Україні стоять, а з білоруської ми купуємо. А не з теплостанцій українських, атомних станцій з українських. Де тут справедливість? Де тут правда? Чому білоруські атомники повинні заробляти, а українські тепловики, українські шахтарі, українські атомники повинні бути без роботи?
Яка влада так робить? Чому американська влада, європейська, будь-яка бореться за робочі місця своїх людей, а українська влада знищує робочі місця українців? От якраз про американську владу 20 січня зміниться президент у Сполучених Штатах. Чого Україні варто очікувати? Байден – це той, хто дуже добре знає Україну. Команда, яку я бачу, вони збираються повернути до Держдепартаменту, до Ради національної безпеки, до Білого дому, вони добре знають Україну. Америка сьогодні наш партнер. При всіх плюсах і мінусах, але Америка – це наш стратегічний союзник у відбитті російської агресії. Розкидатися союзниками – це треба не мати розуму, щоб розкидатися союзниками. Тому я абсолютно впевнений, що нова адміністрація Байдена – це буде поглиблення і посилення співпраці з нашими, між нашими країнами. Але ця співпраця повинна бути з врахуванням наших національних інтересів. Це не повинна бути дорога з одностороннім рухом. Це не повинно бути, пам'ятаєте, як в тому фільмі, це мені, а оце бюзгалтер тобі. Я тебе не обділив, в бінокль подивив. Я абсолютно впевнений, що американці знають, що Україна відбиває російську агресію. Байден це знає точно, і вся команда знає, що в Україні російська агресія, російські війська, і що перемога України проти російської агресії – це в тому числі і перемога Америки. Тому що і світ, і Європа стануть стабільніші, коли буде менше воєн, коли менше буде військових конфліктів, і коли буде менше, коли не гинутимуть люди. Від цього всім стане краще, крім Путіна. Можливо, коли запрацює гральний бізнес, то держава і отримує гроші за ліцензії для учасників цього ринку, а тут ще й влітку ринок землі підійде, то, можливо, це та сама, як ми вже згадували, тумбочка, в якій наберемо грошей та повіддаємо борги, та й піднімемо пенсії і все решта. Ні, це великий обман. Це не тумбочка, де можна взяти гроші. Це великий обман, який забирає в українців шанс на завтра, на майбутнє. Якщо ми, як нація, втратимо власність на землю, це як перекоти поле. Ми нікому не треба в цьому світі. Ніде не треба. Можна кудись поїхати, відпочити, але ти скрізь гость. І причому в багатьох країнах не бажаний. Ми в себе можемо відчувати тільки вдома на своїй рідній землі. І тому українська земля повинна належати виключно українцям. І сьогодні, і через тисячі років. Хто б яку лапшу не вішав, хто б що не розказував про розвиток. Для того, щоб був розвиток, треба припинити торгувати зерном. І треба не давати податкові пільги олігархам. Онвірівському дали НДС, проголосували, знизили НДС на кілька мільярдів. За ці кілька мільярдів можна було б для кожного українця закупити вакцини по три рази і вже почати вакцинацію. Тільки нам розказують, що на вакцину грошей немає, і люди помирають через це. А Вірєвському на 5-7 мільярдів дали пільгу податкову, щоб він далі вивозив зерно з України. І землею торгували. Не землею торгувати треба. Торгувати землею – це як матір рідну продавати. Продукція і переробити в українському селі, дати роботу селянам, робочі місця дати і продати готову продукцію. От тоді буде розвиток села. А продаж землі приведе до братовбивчої війни, коли брат на брата за межу буде з топором ходити. Бо мільйони гектарів земель сьогодні – це фактично, як в 90-ті, оце накопичення. Тільки тоді було через одне, а сьогодні через землю. Хто матиме гроші, хто скупить ту землю, той себе забезпечить на сотні років вперед. За чий рахунок? За рахунок української нації. За рахунок мільйонів українських селян, які були і будуть батраками за цих умов. А для того, щоб люди не були батраками, треба дати їм можливість бути господарями на цій землі. Щоб вони були господарями, а не глитаї, п'ятеро людей в цій країні, які сьогодні можуть скупити всю землю. Тому я зроблю все, щоб зупинити продаж землі. І я сподіваюся, що будуть дострокові парламентські вибори, радикальна партія повернеться до парламенту. Перший закон, який ми скасуємо прийняти нинішньою владою, це закон про продаж землі. Ми вам дякуємо за сьогоднішню дискусію. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був нашим гостем. До наступних зустрічей. Рік тільки почався.